Андрію, от що мені найбільше подобається, так це різноманітність нашої української музики. Так, справді, наш український шоу-бізнес виглядає як справжній музичний сорочинський ярмарок. Так, і що найголовніше, в українському шоу-бізнесі немає овочів. Тут тільки стиглі соковиті фрукти. Наші зірки справді зростають, немов кавуни під херсонським сонцем. А все чому? Тому що Україна – це аграрна країна. Я спробую зараз трішки перекласти те, що Андрій сказав. Він має на увазі, що буває так, що не дуже відомий артист за один рік досягає такого прогресу, що потрапляє потім до номінації «Прорив року». Я дякую, що ти мене розумієш відразу. Ваша увага на екран. Прорив року. В номінації представлені Всі слухаю знов пісень. Соня Кей, Обіцяю, запалає це новий день тільки для нас. Іван Наві, Мене не відпускай, вибору не залишай. Ти моя, хімія магія. Всі мої думки читай, так як зараз покушай. казка, Артем Півоваров, Мені так Тарабарова, з тобою. Мені так добре з тобою. Ох, гадаю, нелегко було зробити вибір. Для оголошення переможців у номінації «Прорив року» ми запрошуємо на цю сцену головного редактора інтернет-видання «Обозріватель» Орес Сохар. Ваші оплески! Доброго вечора. Мені надзвичайно приємно вітати вас у цьому залі. І, мабуть, я просто зобов'язаний сказати про подвійний прорив. А перший прорив – це те, що славна команда М2, інвестори відновили премію. І тому я хотів би попросити про аплодисменти на адресу таких людей, як Микола Баграєв, як Роман Муха. І всієї команди М2, і взагалі всього холдингу. І інтернет-видання «Обозріватель» підтримує Романа в меседжі, що люди повинні ходити на концерти. Ми завжди будемо спонсорами в таких акціях, в таких нововведеннях, і тому можете на нас розраховувати. І друга історія «Прорив року» номінація. Перемогли Тарабарова. Тарабарова! Ваші оплески! Запрошуємо на сцену. Дівчина, яка зараз ще й поділилася важливою новиною, вона при надії в очікуванні дитини Так. і зараз отримає номінацію. Тому це подвійні оплески, друзі. Ще підтримуємо. Гучніше аплодуємо. Вітаємо і дуже радіємо за Світлану Тарабарову. Господи, не можна ж так нервувати вагітній. Слухайте, друзі, я навіть не готувала ніякі слова. Я дуже вражена. Я неймовірно щаслива. Я дякую кожному. Я дякую всім організаторам за те, що відтворили неймовірно музичне свято для всіх нас. Залишайтеся з нами на світлій стороні музики! «Прорив року» Світлана Тарабарова. Всім дякую! Подвійні оплески лунають.
Дякуємо так, Світлано, дякуємо. Дуже раді за тебе. Так, і саме від тебе ми чекаємо цього року найхітовіші пісні. Домовились? Ви неймовірно гарні. Дякую вам. Оу, дякую. Світлана Тарабарова. Друзі, наша музика справді займає перші місця у хіт-парадах навіть за межами України. Так, і ще раз потрібно поаплодувати найспівучішій нації у світі, тому що це ми є українці. І зовсім не дивно, що для багатьох українців музика стала сенсом всього життя. Так, є навіть історії, коли артисти об'єднувались у дуети, потім ці дуети обмінювалися обручками і ставали сім'ями. Галю, ти на щось натякаєш? Можливо, це знак для нас з тобою? Ні, це знак для нас усіх, тому що просто зараз на цій сцені виходить молода, яскрава родина. Зустрічайте Тамерлан Альона!